Побажання миру та добра, написані полтавськими дітлахами, летять на паперових голубах. Миру до наступної країни-учасника проекту «Діти за мир в усьому світі» – Великобританії. Міжнародний соціальний проект сколихнув як всю Україну, так і світ. Полтава не залишилась осторонь, каже міський голова Олександр Мамай. Він переконаний, щасливе майбутнє чекає нас тоді, коли дітлахи зростатимуть у мирі та злагоді. Прекрасно розуміємо, що майбутні наші діти повинні жити тільки в мирі. Буде мир, буде злагода, тоді буде і порядок. Для дітей учасників АТО, внутрішньо переселених осіб та дітей-сиріт цей проект дає можливість відпочити та оздоровитись у країнах Європи. Із Полтави влітку поїде близько 200 дітей. Загалом із України більше 2000, розповідає почесний консул Угорщини в Івано-Франківську Василь Вишиванюк. Він дає можливість домовлятись в інших країнах, щоб прийняли наших дітей на відпочинок і на оздоровлення в тих європейських країнах, в яких ми буваємо. Сьогодні день ми вже побували в 18 країнах. Послідня країна – це була Швейцарія, де нас приймав президент парламенту Швейцарії з делегацією з України разом з дітьми. Організатори акції хочуть привернути увагу до миру в усьому світі. Віце-президент благодійного фонду «Відродження Прикарпаття» Дмитро Мурмуль каже, ще одним із важливих складових проекту є те, що дітлахи поїдуть на відпочинок до країн-учасників проекту. І там на власні очі побачать і будуть вивчати європейські цінності. Літом ці діти, які приймають участь в цій акції, будуть долучені до відпочинку в декілька країнах Європи. Це в першу чергу Угорщина, Румунія, Болгарія, Словенія. 1 червня в Києві планують встановити рекорд Гіннеса по масштабності «Найбільша карта Європи створена руками дітей заради миру в усьому світі». Для цього залучать близько 10 тисяч учасників із усього світу. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.